Нам постійно говорять, що нас забули, що ми нікому не потрібні, але ми нікому не вірили. Ми вірили в Україну. Говорили, що її вже немає. Ми знали, що вона є. Ми правда дуже хочемо вас просити, аби це знали всі. Це дуже складна країна. І намагатись озвучувати, тому що наших треба дуже витягувати. Їх багато залишено, повірте. Там да, дуже багато дівчат, які хочуть дуже сильно додому. І там відстоювали нашу Україну. Будь ласка, поверніть їх додому. Вони там залишились одні з ними. Будь ласка, поверніть їх додому.